крилами з туману, лебеді рожеві, сиплють ночі у лиману, зорі сургучеві. Заглядаєши в кубаска, сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску, сину вгойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі, синові підвій. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні. Лупотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали мариво золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмельні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликати у сади зелені, хлопців чорночубих, диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можеш вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, думаю прощання дуже заскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.